Сьогодні я пригостила чоловік, напевно, 60-70. А це ще не все, я ще чекаю гостей. Дуже задоволена сьогоднішнім святом. Свято, так здається, мені вдалося. Дегустуємо дуже багатьма стравами. Здається мені, що нас прийняли дуже гарно. Думаю, свято вдалося. Енергії отримала від сьогоднішнього першого дня. І на другий раз саме в селі, я думаю, що ще краще зробити. Сьогодні Оболоня пригощала гостей фестивалю Грабові войківською піцею, гуляшем, печивом домашнім та лимонадом з м'ятою та базиліком. Свято дуже сподобалось, старостинські округи дуже гідно себе презентували, всі щасливі, думаю, всі задоволені. Було приємно приїхати в Грабів, таке мальовниче село, і було б добре, якби щорічно такі села, як Грабів, презентувалися на нашу ОТГ, на область і себе показували, тому що справді є що в нас показати не лише в долині, але й кругом інших селах по Долинській ОТГ. Нам дуже приємно. Ми привезли з собою багато українських страв, стародавніх, рецептів таких. І ми їх зготували, пригощали всіх людей. Людям дуже сподобалося. Було цікаво, смачно і приємно. Різні напитки ми також готували, і узвар, і різні компоти, такі, що як колись готували наші бабці, прабабці. А також у нас було і домашній конячок, і самогонка. Ми приїхали, як завжди, і з колективами маємо, і концертні номери, і маємо виставку, і маємо столи. Були бойківські голубці з картоплі, були голубці з м'ясом, були голубці з рисом і з куркою. Три сорти були голубців. Були сирники, була домашня шинка, домашня ковбаска була, сир домашній, свого молока, сметани. Свої фрукти, огірки, все закрутки, все свої. Дві кухарки. І Солуків радий вас бачити і вітати, і угостити.
Наразі відбувається голосування за найкращий старостинський округ, який представляє свою культуру праці, свій побут, свою страву, свої ремесла. Наразі в мене залишилось тільки 4 такі анкети, всього у нас було 400, тобто по факту проголосувало 396 учасників уже. Бачимо, що збільшується кількість учасників, тому ми будемо імпровізувати і будемо давати голосувати на звичайних таких листочках. Не знаю, насправді, сподіваємося, що удвічі, мабуть, збільшиться ще кількість учасників, тому що намети старостинськими округами продовжують частувати, продовжують пригощати гостей і учасників фестивалю. Вчора ми приймали участь у першому заході, який проводила Долинська міська територіальна об'єднана громада. У нас була регіональна науково-практична конференція «Терени Східної Батьківщини. Хто такі Бойки?», де науково-педагогічні працівники, які є за походженням Бойки, або вболівають за долю розвиток туризму, креативної індустрії Бойківщини, відродження Бойківщини, знайшли час і приїхали на даний захід. Приємно відзначити, що у старости Грабінської, пані Тетяни, є бажання, є підтримка щодо проведення даного заходу. Просто її треба підтримати, як залучати її науковців і студентів, волонтерів Прикарпатського університету для популяризації і активної участі в даному заході. Нам подобається атмосфера, нам подобається те, що до нас приїжджають, що до нас що нашу традицію зберігають, що ми можемо всі разом з гостями з різних територіальних громад відчути оцей наш бойківський колорит, пригадати собі, нагадати ще раз, що ми українці, що ми бойки, що ми любимо свою місцевість, де ми проживаємо, і пишаємося тим, що ми тут живемо серед цього мальовничого куточка такої гарної гірської природи. І любимо співати. У нашому селищі заведено дівчатам у п'ятницю ходити запрошувати людей на весілля. Ось це шальова спідниця. Вона ще дісталась мені від моїх предків. Ось це півка, так звана, вона причіпається, вона зав'язується на цю шальову спідницю, вишита сорочка. І це горсик. Також вишитий все вручну. Зазвичай отакий одяг використовують тільки на весіллях. Дуже багато людей, всі приємно одне до одного ставляться, всім подобаються наші традиції, наш одяг. Всі підходили, дуже гарно. Враження від фестивалю позитивне, дуже тут все гарно зроблено, весело, карпатський колорит, бойки веселяться добре. Довелося сьогодні прийняти участь в змаганнях по перетягуванню канату. До цього часу ніколи не довелося це робити, і наша команда вибрала перше місце. Мені дуже сильно сподобалось масштабне дійство у селі, перший раз таке. Сподобались богатирські ігри, всі ці сценки, і все дуже сподобалось. Емоції переповнюють. Перший фестиваль такий відбувся в нашому селі. Такого ще давно в нас не було. Взагалі не було таких масштабної такої події. Цікаво, досить було цікаво. Особливо в перетягуваннях канату, піднімання гирі, балки над собою. Було цікаво, досить цікаво. Дуже задоволений.
добре, що люди приїхали, відвідали село, подивилися, як ми живемо, то видите, що таке добро. Такого добра не було, я думаю. То я край. Прекрасно. Люди дякують Богу, що так Бог дав, що так дожились до такого. І що найбільше сподобалось? Це пироги, такі смачні пироги. Ми б дуже хотіли, щоб в нашому селі також зробили такий фестиваль, тому що нам таке дуже подобається. Дуже гарні враження у нас. Хотілося, щоб в Гошеві теж відбувалися різні заходи також. Ну, дуже гарно, дуже весело. Сподобалось. Все було дуже смачно, все густувало. Мені сподобалися гошівські бабушки. Цікаво, весело, красиво. Дуже-дуже цікаво, дуже позитивно. Всі люди на позитиві. Це неодмінно якраз є атрибутом такого хорошого настрою на сьогоднішній день. Найбільше сподобалося дійсно те, що кожен старостинський округ представлений особисто старостою. Хочу наголосити, дуже вдале місце розташування. Я тішуся сьогодні бути на такому прекрасному святі, як Ситий Бойко у селі Грабів. Адже ми добре розуміємо, що це не тільки приємність і радість для кожного, хто тут завітав сьогодні, але і важливий економічний момент, який має на меті поповнювати бюджет територіальної громади для того, аби кожен молодий чоловік, молода жінка і інші мешканці громади відчували свою затребуваність тут, на своїй рідній землі. Великий потенціал в цьому. Я бажаю кожному з нас його відчувати через ось такі особливі заходи. Обласний проект, який започаткувала Долинська територіальна громада, він має право і надалі на життя. Будемо всіляко сприяти здійсненню таких і відбуття таких фестивалів. Адже коли побачив, які люди в задоволенні, в національному вбранні, готові святкувати, думаю, що ці фестивалі мають право на життя і надалі. Я сподіваюся, що будемо співати принаймні плюсів всі разом. Правда? Я вражений вашою гостеприємністю, вашою місцевістю, вашими краєвидами, вашим колоритом місцевим. Бомбезний тут такий позитив. І бачу, що фестиваль набирає обертів. Я хочу подякувати Віталію Тисяку за цю зустріч з вами, за це гостеприємство, за те, що він запросив, доклався максимум до цього свята. Відбувся фестиваль, до якого довго готувались. Позаду залишилися безсонні ночі, старалися все зробити можливе і неможливе. Чого особисто я підключився до цього фестивалю? Тому що я за розвиток туризму, за будь-який позитивний, приємний крок в нашому селі. Маємо вже певний досвід з першого фестивалю, думаю, що другий буде легше. Я люблю своє село і в майбутньому буду підтримувати всі зміни, проекти в розвиток нашого села. Нам є що показати вам, і ми готові до цього.
Фестиваль пройшов, ми можемо підводити певні підсумки. Наше село радіє з того, що ми удостоїлися честі приймати етнографічно-гастрономічний фестиваль «Ситий Бойко». Ми сподіваємося, що фестивальна програма залишить приємні спогади у наших гостей, і вони захочуть приїжджати знову і знову, щоб почути бойківську говірку, щоб намилуватися нашим красивим селом, нашими чудовими краєвидами, щоб насолодитися бойківським колоритом. Тому хочу ще раз подякувати щиро всім, хто долучився до організації цього фестивалю, особливо нашим односельчанам, які доклали максимум зусиль, щоб гідно представити наше село, зустріти гостей. Хочу подякувати організаторам, спонсорам, хочу подякувати молоді, активній нашій молоді. Дуже приємно, що молоде покоління підростає, бере участь гостям, старостам, особливо колегам своїм, старостинським округам, які приїхали. Приємно здивована, що активно долучилися всі і мешканці, і гості з сусідніх сіл, і з навіть інших ОТГ. Думаю, що така традиція започаткувалася, будемо дружити не тільки округами, будемо дружити територіальними громадами, що буде сприяти і розвитку як нашого села, так і інших сіл, інших громад. Такі в нас гарні, кайфові Марії сьогодні у Грабові.